Вітаю всіх глядачів «Потобік екрану». Бачите, на часі луцький депутат, отож у цій студії обранець громади, який матиме нагоду відповісти на усі ваші запитання. І сьогодні у форматі наживо Костянтин Петручук, депутат Луцької міської ради. Доброго дня вам, пане Костянтине. Усім нагадуємо, що поставити запитання луцькому депутату ви маєте нагоду за прямим телефонним дзвінком, безкоштовним, з усіх мобільних операторів. 0800 21 20 70. Тож раптом вас щось турбує, будь ласка, телефонуйте, працюємо 20 хвилин до 18.20. Не перемикайте телеканал «Аврос» і будьте з нами. Пане Костянтине, ну традиційна наша тема – це зазвичай те, в чому ми живемо в карантині, в умовах послабленого карантину від учора. І от ваша думка, як депутата Луцької міської ради, як людини, яка безпосередньо працює в місті і бачить, яких сфер це торкнулося вже, і ми дійсно маємо послаблення, і чи воно вдале? Ну, в першу чергу, це стосується сфери торгівлі. Тобто, якщо деякі магазини раніше взагалі були закриті, деякі працювали на адресну доставку, то з вчорашнього дня, як ви сказали, вже практично всі магазини можуть працювати. Звичайно, з дотриманням тих заходів безпеки, які декларувалися раніше, і це є практично умовою відкриття. Тобто, якщо не дотримуватись, то ми вправі будемо призупинити ту роботу і так далі. Але на сьогоднішній день, враховуючи ту ситуацію, яка є в місті, було прийнято рішення Луцькою міською радою про те, щоб варто все-таки пом'якшити ті заходи, які були раніше зроблені. Такими жорсткими. Так, з метою того, щоб і бізнес десь міг трошечки себе вільніше почувати, і лучани також мали певні незручності, що стосується перукарень, інших, скажімо так, продуктів харчування і так далі. Тобто дозволили агропродовольчим ринкам працювати, дозволили магазинам працювати, але ще раз хочу наголосити обов'язково з дотриманням тих заходів безпеки, які були введені раніше. Тобто це і захисні маски, і захисні рукавички, і антисептики, і відстань в черзі і взагалі знаходження відвідувачів на одній площі з певними правилами моментами, дотримання, так, правда? Моментами, ну, от, зрештою, за цей період, відколи маємо таке послаблення, чи є якісь скарги, можливо, звернення до міської ради, можливо, до вас вже зверталися ті, хто кажуть, це навпаки добре чи погано? Як ви відчуваєте ситуацію? Ну, відвідувачі не звертаються на сьогоднішній день, це, по суті, другий день сьогодні, але разом з тим є, і ви знаєте, були підприємці ринку, які просять дозволити торгувати і одягом, взуттям, і, скажімо так, непродовольчою групою товарів. Але на сьогоднішній... Пане Костянтине, перервемося на дзвінок, обіцяли, що приймемо наших дозвонювачів, отож, доброго дня, потім... Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Ваше запитання, будь ласка, і скажіть, звідки ви телефонуєте, як вас звати? Я жителька міста Луцька. Звати мене Ліда Петрівна. Ліда Петрівна, відійдіть від екрану телевізора, і ми вас слухаємо. Мене цікавить таке питання. Коли буде налагоджено транспорт? Тролейбуси і маршрутки, так, мається на увазі? Так. Чи міжміський транспорт? Так, так. Дякуємо. Ну, загалом зрозуміло. Питання зрозуміло. Так, дійсно, багатьох людей, особливо людей похилого віку, які звикли в весняний період, в літній відвідувати дачні ділянки і городи, мають сьогодні певні незручності з громадським транспортом. Перш за все, це, звичайно, пов'язано з постановою Кабінету міністрів, яка на сьогоднішній день забороняє громадський транспорт міського і міжміського сполучення. І Луцька міська рада теж підтримує цю думку, тому що громадський транспорт – це є одне з найбільшим джерелом, де є можливість, скажімо так, заразитися вірусом, який на сьогоднішній день змушує нас вводити у такі санкції. Щодо того, коли це буде зроблено, ну, поки що важко це сказати. Ми і збирали і наради, і радилися з депутатським корпусом. На сьогоднішній день
вважаємо, що все-таки варто ще потерпіти. І це і разом з тим наголошую на тому, що все-таки це має бути прийнято рішення на рівні України для того, щоб ми теж могли десь пом'якшувати в цьому напрямку роботу. Карантин і роботу транспорту. Ну, мені здається, це стосується не тільки міжміського сполучення, але і міжобласного. Це має бути якось поступово послаблення в усіх сферах. Продовжуємо чекати ваших дзвінків 0800 21 20 70. Скористайтеся можливістю і телефонуйте до нашої студії. Я повернуся назад до послаблення карантину на ринках. Власне, на ринках вимірюють температуру, дають рукавички і антисептики. Ми в такому форматі, як ви думаєте, ваші такі спостереження, будемо жити довго? Тобто це десь до кінця літа, ну, бачите, з масками важко, і в рукавичках? Важко говорити, все буде залежати від того, чи не буде десь ще додаткових джерел, чи спалахів інфекції і так далі. На сьогоднішній день в порівнянні з іншими містами Луцьк досить спрацював серйозно, у нас досить невисокий рівень і захворюваності, тим паче смертності. От, тому ми десь можемо дозволити собі йти на такі кроки. Але ще раз не буду втомлюватись, наголошувати на тому, що це все тільки завдяки тому, що ми далі продовжуємо дотримуватись тих правил, які були встановлені раніше. І хочу зазначити, що якраз ринки, от є служби, які перевіряють, і те саме муніципальна варта, і поліція, Держпродспоживслужба. Ми щодня на комісії ТЕБ та НС обговорюємо цю ситуацію. І наразі всі говорять про те, що саме на ринках стараються і дійсно дотримуються тих правил. Тобто і дезінфекція з певною періодичністю, там, якщо я не помиляюся, кожні три години, і роблять такі екрани захисні з плівки. Маємо додзвонювача по той бік екрану. Доброго дня вам. Добрий день. Добрий день. Звідки ви і ваше запитання, будь ласка? Я з Луцька, в мене таке запитання. От минулу передачу десь пару днів назад відповідав. І зараз знову депутат Луцької ради. Значить, Хмельницький, Вінниця, Львів, Черкаси, Чернігів. І ще є міста, де з вчорашнього дня нормально працює міський транспорт. І не чекають, і не кажуть нічого про розпорядження якогось кабінету міністрів. Нічого, то все неправда. Пустовід 2-3 дні назад теж мав би встид таке говорити. Звідки вони взяли б розмови про розпорядження комбіну на дозвіл місцевому транспорту? Просто скажіть, що не можете проконтролювати, то друга справа. А не тако, ну, я не хочу поганими словами говорити. Не треба поганими словами. Ми вас зрозуміли. Не треба говорити неправду. Дякую. Наскільки я зрозуміла, в окремих містах працюють. Чим керуєтеся ви безпосередньо? Якщо маєте нагоду, прокоментуйте ще раз. Насправді ситуація трошки не така, як сказав наш глядач. Справді є кілька міст, їх геть не в такій кількості, як було озвучено, де дійсно на свій страх і ризик міські голови дозволили. Це навіть Рівне, наш сусід, але там є, вони, громадський транспорт їздить з певними умовами. Наприклад, в Рівному вони їздять зранку і ввечері. Платний проїзд для пенсіонерів зробили це, власне, з метою того, щоб менше їздили. І перевозять лише сидячі місця, причому, якщо парні, то тільки одна людина може сісти. Тому це, і правильно зазначив, я повністю погоджуся з нашим глядачем, про те, що транспорт найважче проконтролювати. На сьогоднішній день механізму немає, мабуть, такого, не правда, то, що дієвого? І механізму це раз, по-друге, це мають бути залучені дуже великі сили. Міська рада наразі не є тим органом контролюючим, яка може контролювати. Так, є муніципальна варта, яка долучається до правоохоронних органів, на які, власне, і покладені
ці обов'язки контролю за карантинними різними заходами і так далі. Муніципальна варта долучається, але це в першу чергу обов'язок і задача правоохоронних органів. Мається на увазі національну поліцію, патрульну поліцію і так далі. Держпродслужба долучається більше на продуктових ринках, на ярмарках і так далі. Тому говорити про те, що міська рада щось не може контролювати, так, ми погоджуємося з тим, що це дуже непросто. Тому десь і це теж є однією з тих причин, завдяки яким ми вважаємо, що все-таки ще зарано громадський транспорт запускати. Але те, що ми не можемо контролювати, це наразі не наш обов'язок. Дивіться, маємо 12 число на календарі. Наскільки мені відомо, від сьогодні запрацював Луцький зоопарк. Чи вам відомо? Чи він відкрив двері для відвідувачів? Відкрив. І з 12-го на чи день... з вчорашнього дня? Він так само під рішення Луцької міської ради з 11 травня має право працювати і приймати відвідувачів. Тому на сьогодні Луцький зоопарк відкритий. І знову ж таки, з дотриманням заходів безпеки, тобто відстань, маски, Луцький зоопарк на сьогоднішній день працює. Маємо 9 хвилин до завершення ефіру. Раптом маєте запитання, чекаємо ваших дзвінків, коротких і ясних, по суті. Говоримо про послаблення карантину і про ще певні методи застереження. Зазвичай ви в Луцькій міській раді контролюєте ще й сферу спорту. І знаєте, що відбувається в спортивній інфраструктурі міста. Оті майданчики, які так свого часу намагалися змайструвати в різних мікрорайонах зі штучним покриттям, де були фізкультури по неділях. Що зараз з цим проєктом? Як ви бачите його собі далі? І чи будуть зачинені ці майданчики? Зачинені майданчики і спортивні, і зачинені майданчики донедавна були і дитячі. На сьогоднішній день ті майданчики, які просто неба і не, скажімо так, не передбачають собі велике скупчення, ми починаємо потрошки відкривати. Але це не стосується спортивних майданчиків. Спортивні майданчики, які передбачають групові, тобто командні види спорту, ми стараємося ще все-таки не відчиняти, власне, для того, щоб запобігти певним якимось поширенню коронавірусу, зараження. Так, маємо дзвінок, пане Костянтине. Анонсували і приймемо його. Доброго дня, по той бік екрану. Добрий день. Звідки телефонуєте? І ваше запитання, будь ласка, пане Костянтине. Місто Луцьк. Телефоную, запитання таке. Де логіка, скажіть, будь ласка, відносно транспорту, відносно того, що люди вже от повиходили працювати на роботу, магазини і тощо. Далі. Чим вони мають добиратися туди? Це перше запитання. Ну і друге. Де логіка в тому, що ринки не працюють на вулицях? Чому не можуть люди торгувати на вулиці, а супермаркети піднімаються на бешені гроші? Дякую. Дякуємо. З приводу робочих місць так. І з приводу... Одяг продається в супермаркетах, а на ринках поки що закритий. Давайте по порядку. Угу. Було перше питання, де логіка в чому, чому не запускаємо транспорт, коли запустили магазини. Ще раз повторюся, в магазинах на сьогоднішній день дозволено працювати лише за умови дотримання заходів безпеки. Це ті самі відстань в чергах і так далі. Проконтролювати і добитися того, щоб це було в транспорті, практично нереально. І ми це розуміємо. Це розуміють і на рівні України, і на рівні міста. Тому логіка дуже проста. Там, де є небезпека, більше, ніж, скажімо, в магазині, де неможливо дотриматися тої відстані, того, що не зайде в автобус 5 людей, коли в маршрутку, правильно, а захоче зайти більше, і це ніхто не проконтролює, бо немає тієї кількості. Тому логіка звичайна. Що стосується того, як люди мають добиратися, то це кожен суб'єкт господарювання повинен розрахувати. Вигідно чи невигідно йому запустити той чи інший магазин. Людей на роботу треба довозити чи не треба довозити, як близько розташовані і так далі. І при цих всіх розрахунках, співставивши всі за і проти, суб'єкт господарювання приймає рішення, відчинятися чи не відчинятися. Що стосується того, що дозволені агропродовольчі ринки під накриттям, так само є, міська рада дозволила працювати фермерським ярмаркам. Їх, якщо я не помиляюсь, 6 на сьогоднішній день дозволено працювати. Тому як в закритому, так і на відкритому просторі можуть люди торгувати власно вирощеною продукцією або продуктами харчування. Ну і з приводу одягу, наскільки я себе зрозуміла, на ринках одяг, непродовольча група товарів, має бути продаватися з 22 числа. Те, що я чула. Ну, на сьогоднішній день
скажімо так, це декларується. Чи буде це так, чи не буде, важко сказати. А що стосується того, що якщо в ринку дозволити торгувати не лише продуктом харчування, ми доб'ємося тієї самої ситуації, що і з транспортом. Це буде неконтрольований рух людей, і продавців, і відвідувачів, і так далі. Тому десь ще все-таки, як стверджує санітарний лікар України Ляшко, на сьогоднішній день ми знаходимося на піку, скажімо так, цієї пандемії, тому ми десь повинні йти на послаблення, але ми не повинні розслаблятися. Це однозначно і по-другому бути ніяк не може. Маємо 3 хвилини на завершення. Що з командними видами спорту? Коли вони зможуть збиратися? Знову ж таки, ситуація, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація з пандемією. Ми, наприклад, я, як людина, яка курує спорт, розумію, що види спорту, де немає прямого контакту, такі, як там, наприклад, легка атлетика, чи десь на сьогоднішній день, я дивлюся, спортсмени займаються. Так само і Міністерство спорту говорить про те, що збірники України різних видів спорту, якщо їх не більше 2 на певній території, теж можуть займатися. Але ще раз наголошу на тому, що ми все-таки вбачаємо те, що командні види спорту ще трошки зарано. Тобто там, де є по 5 і більше гравців з кожної сторони команди, той самий баскетбол, футбол, наразі вважаємо, що ще все-таки зарано, що треба ще трошки потерпіти. Басейнами така сама ситуація? Тобто вони зачинені для наших плаців? Басейни зачинені, і зали фітнесу, зали заняття спортом, так само, як і заклади харчування на сьогоднішній день зачинені. Чи були посягання з боку спортсменів якось таки проникнути на територію цих спортивних майданчиків? Ті, які безпосередньо контролює Луцька міська рада? Оці, де красиві, з штучним покриттям? Були такі звернення? Були, і навіть десь трошки були і пошкоджені ці майданчики. Ми на сьогоднішній день стараємося їх десь трошки до ладу привести. І ще раз, користуючись можливістю, хотів би звернутися до лучан. Все-таки не пошкоджувати майно, потерпіти. Ми вважаємо, що вже не так довго залишилося. Я думаю, що за якийсь тиждень, другий, третій, ми все-таки будемо чим далі, тим більше відчиняти двері і для занять спортом, і для просто прогулянок, і для фізкультури, і так далі. Ну і зрештою, пане Костянтине, на завершення, які ваші очікування, коли ми вийдемо з карантину, тому що і до школи ми не вернемося по закінченню року. Ну і на сам кінець побажайте нашим громадянам здоров'я і ваші от такі інтуїтивні очікування, як ви думаєте, як воно буде далі? Я думаю, що все-таки от 22 число це десь буде, ну скажімо так, ще однією сходинкою до більшого послаблення. І, мабуть, з червня місяця вже, я думаю, що ми зможемо говорити про якісь вже більш масові заходи і так далі. І навіть культурні заходи. Так, звичайно. І мистецькі. На сьогоднішній день навіть рішенням Луцької міської ради передбачені певні репетиції, тренування мистецькі і так далі. І користуючись нагодою, як ви казали, вже 36,6 кожному. І не дай Боже десь тої біди в ваші родини. І хай найшвидше прийде той час, коли ми не будемо обмежуватися, будемо жити тим життям, яким ми жили до того, як пройшов вірус. Дякую Костянтину Петручуку, депутату Луцької міської ради. Дякую за ефір наживо. Дякую вам. Дякую всім глядачам, що були з нами по топік екрану і телефонували. Ну, приєднуюся до побажань. Будьте здорові і зустрінемося ще обов'язково сьогодні. Не перемикайте.